Привет, друзья! Сейчас вам что-то почитаю на украинском языке для тех, которые собрался поехать в республику Аргентина. Но я вам зачитаю статьечку, которая, ну, такие свеженькие совсем, да? Совсем свежие. Кто не будет понимать по-украински, я этим переведу. Значит, Українські мігранти, не кидайте рідну землю. Вступайте в члени свого товариства опіки над українськими емігрантами. Передплачуйте, читайте, поширюйте свій часопис, Український емігрант. Адреса товариства і редакції Львів Вишневецьких 4. Перший поверх. Візьмемо, прочитаю про Аргентину. Аргентина з голосів з чужини. Часопис народна справа містить лист українського мігранта Миколи Жука із Аргентини такого з міста. Із далеких аргентинських степів, шлювам і всім українцям в краю щирий братній привіт. Вже чотири роки переживаю в Аргентині, поводиться мені всяко. Давніше було ліпше, як тепер. Тут по містах народ бідує, бо велике безробіття. Багато наших людей, які приїхали на роботи, тепер голодують, бо немає ні роботи, ні грошей на поворот додому. Ті, що господарюють на релі, живуть краще, лише дуже сумно, бо тут немає сіл, як у нас, лише хутори і фільварки один від другого на 5 до 10 кілометрів. І це ніби не зле, бо немає стільки сусідських сварок, як там. У тій нашій тісноті в краю. але все ж таки в краю ліпше. Є до кого заговорити, порадитися, а тут лише степ трудно привикнути до чужини. З'єднані Держави Америки, я вам зачитую статті з 1933 года. І от читаю о Канаді. Оз'єднані Держави Америки, що зараз являються Соединенними Штатами, а точніше государствами, Америки. еміграція до Бразилії, новий Аргентинський декрет. От тут розказується, що садили, що собирали, колонія вот, українців в парагвайській армії, аргентинський часопис наше життя містить лист військового інженера, раненого під фортом Бокером. У цьому листі ранений подає свій враження з війни між Парагваєм і Болівією. Потяг наїхав на емігранта. У Мондер Алта в Канаді переходив залізничним шляхом емігрант Олекса Булази з емігранткою Марією. Міко? міко. Коли над'їхав потяг, Була відсунув свою товаришку, але його самого потяг вдарив у лице. Потовк голову Пеленіста покалічив щоку. Тепер трагеція ремігранта на залізничному шляху Станіславом і хлипленом випав з потягу Яків Ящук і погиб на місці. Ящук вертав додому з Франції, де три роки перебував на роботі. Смотрите, ребята, сто лет почти, Сто лет! а все то же самое. Это был 1933 год, тогда, когда еще совсем недавно, в 1917 году, власть получила страна советов. Это еще в то время, когда Западная Украина не была присоединена До більшого дружного Совєтського Союзу, який дружно, як скот на забої, колбасил и колбасил і калбасил этих бідних українців. Тепер хроніка безробіття. У дні 21 січня цього року було в цілій Польщі 2550 279 безробітних. В порівнянні з минулим тижнем безробіття зросло на 11 989 осіб. Болівійсько-парагвайська війна на високорівні Гранчако йде від кількох днів кривавий бій між військами Болівії та Парагваю. Є це найбільші криваві бої між тими державами від початку війни. Втраты по обеих странах доходят до 2000 в бетах и раненых. Короче, читать можно много. Колонизация Аргентины, Украинский Маград, Львов 15 января 1933 года. Представляете? А вы все стремитесь, а вы все плачете. Понятно, что люди тогда уезжали с польскими паспортами, но писали то на украинском языке. Теперь понятно, что. Государство Украина уже сто лет она была. То есть никто не запрещал были какие-то э, заезды. Но в любом случае, вот в таких газетках, которые стараются массово уничтожать по всему миру. Ну, людям не интересно, что было написано. Смотрите, Аргентина безробитня. Сгидно с официальными данными маємо в Аргентине 333 997 безработных, между якими Є 6741% аргентинців. В тому числі маємо 77 748 денних робітників. 70 840 хліборобів, скотарів та шахтарів, 39 463 будівельних робітників. А зараз. Никто даже до тысячи не знает. До сегодняшнего дня Украина, которая имеет электронные способы массовой информации, калькуляции, всего остального, даже понятия не имеет, сколько, сколько ж на Украине людей живет. Понимаете? Вот так. Да еще про миссионы. Кстати, тоже очень э, украинские мигранты очень хорошо освоили американский континент. Эмиграция до Бразилии. Выгляды на выезд до Франції. Смотрите. Все шевелилось. З'єднані держави Америки, особи уроджені в з'єднаних Державах. Та -та -та. Колонізация Кордов. Это провинция очень классная, как Крым в Аргентине. Вот смотрите. Найближчий транспорт емігрантів. Найближчий транспорт емігрантів до З'єднаних Держав Америки вирішить з Варшави дня 11 березня цього року. Натомість к Ди, дня 15 березня цього року, емігранти відбудуть подорож на кораблі Пуляскій. Чергові транспорти відійдуть щойно в квітні. Вот так, ребята. Учитесь, читайте, що нужно хорошо. Обращайте свої взори назад, для того, щоб знати, куди ви йдете. Идете. Ведь это зелено-синяя-белая помоечная власть ничего к хорошему не приведет. Но вы должны.